Тут, біля супермаркету, ця дівчинка грає от уже 5 днів. І ще жодного разу не поступилася своїм суперникам. Але сьогодні в неї найскладніший вуличний поєдинок. Ще не факт, що я на нічі вийду навіть. У чому складність гри, яким буде її результат, дізнаємось трохи згодом. Це з чемпіонату світу. Ось третя з чемпіонату Європи. Із 10-річною Валерією Єжовою ми знайомимося у неї вдома. Дівчина показує нам свої медалі, кубки, дипломи. Їх тут більше як 40. Зокрема, 3 бронзові та 5 срібних нагород у чемпіонатах різних рівнів. Лера полюбила шашки ще з 2 класу, коли вперше відвідала шкільний гурток. Були ще шахмати тоді, але, не знаю, мене якось на шашки потягнуло, я до сих пір шахмат правил не знаю. Найперший кубок Лера отримала ще у 8 років. А ось чи не найважливіші нагороди з чемпіонату світу. Ось це на чемпіонаті світу у мене було 2 перших кубка і ось один за третє у категорії рапід. Є взагалі 3 категорії гри в шашки: класика, рапід і блиц. В умовах війни ця тендітна дівчинка захотіла, аби її вміння теж були корисними для перемоги. От уже кілька днів поспіль Лера влаштовує вуличні поєдинки з шашок. За свою перемогу бере гроші, які потім віддає на потреби Збройних сил України. Вона дуже цього хотіла. Вона була в таборі вже в шашковому цьому місяці в Угорщині. Ось, коли повернулася з табору, це вже вирішила втілити в життя цю ідею. Звичайно, я би так хотіла і на дачу поїхати. Я навіть, якщо чесно, я не думала, що це так буде все. Я їй попереджала, щоб вона не сподівалась на великий успіх. Я казала, що якщо що, ти не розстраювайся. Але засмучуватися приводу й не було. До сьогодні Лера не програла ще жодному своєму візаві. Усі, кого вона обіграла, залишали гроші, хто скільки міг. І вже за кілька днів у Лериній скарбниці було 5 тисяч гривень. Але вона вирішила не зупинятися і зібрати ще стільки ж. На початку наших зйомок у Лери було 9700 гривень. Ми разом прийшли до магазину, біля якого дівчина зазвичай грає. Ще вчора маленька чемпіонка сиділа навпочіпки, а вже сьогодні гратиме за столом, який їй подарували волонтери, що дізналися про її благородну справу. Зазвичай Лера проводить із перехожими по 10-20 партій, кожна з яких триває 5-10 хвилин. На наших очах грає з чоловіком уже понад півгодини. Тренер, який завжди стежить за грою своєї підопічної, вочевидь нервується. Найнапряжений момент партії, найнапряжений. Зараз вирішується, що буде далі. Білі хочуть ризикнути, але бояться, як я розумію. Тому вони прощупують почву, спрашують суперника. А если я так пойду, если я так пойду. Я просто давно не грав, захотілося поіграти. Ця гра закінчується нічиєю. Лише потім нам стає відомо. Противником дівчини сьогодні був кандидат у майстри спорту з шашок. Саме тому гра тривала так довго. Але вона так захопила перехожих, що люди вирішили підтримати дівчину. За годину маленька волонтерка зібрала 390 гривень. А отже, 10 тисяч уже в її скарбниці. Валерія вірить, зможе зібрати і більше. І це неодмінно допоможе наблизити перемогу над ворогом. Ніна Коломієць, Олексій Шматов, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».